Портрет Дональда Трампа з монет створили українські художники. Свою роботу під назвою «Обличчя грошей» показали журналістам у Нью-Йорку. Марія Марченко і Деніел Грін кажуть, що працювали над твором 3 місяці. Використовували переважно американські монети найдрібніших номіналів. Піджак президента США автори виклали покерними фішками. Кажуть, риторика Трампа нагадує їм азартні ігри. Завдяки відблискам монет за різного освітлення вираз обличчя на портреті може змінюватись. Цей український творчий дует раніше привернув увагу світової преси портретом Володимира Путіна із гільз, зібраних на передовій на Донбасі. Той твір назвали «Обличчя війни». На грошах багато облич президентів, людей, які своєю честю і гідністю заслужили місце на цих монетах. Бо це ніби символи нації, це взірець, який люди хочуть бачити постійно. Тобто гроші пов'язані з чеснотами, але вони не наділяють ними власника. Це дуже цікава річ.